Вітаю, друзі! З вами Максим Казаров. От ви знаєте, я, як і ви, хочу знайти відповідь на одне просте питання. Чому люба влада в Україні починає за здраві, а буквально за рік вже починає закінчувати за упокій? Чому спочатку все добре? Всі нам розказують, як будуть змінювати країну, яка нова команда, які світлі обличчя. Потім ті світлі обличчя тонуть в корупції, і на їх зміну приходять не нові люди, які будуть виправдовувати очікування українців, а ще більше покидьки, ще більш зашкварені люди, на яких нема де ставити клеймо. І в 2019 році українці з чого голосували за Зеленського? Ну, що він змінить країну. Змінить склад держслужбовців і змінить відношення держслужбовців до пересічних громадян. Ну, вийшло все з точністю до навпаки. Кого влада не бере на роботу, хочеться схопитись за голову. А ближче до себе. Вона тримає таких людей, яких я би на постріл з танку не підпустив би до себе, та навіть не те, що до себе, а до керування країною на любому рівні. На Держслужбу би не взяв би. Це люди, які просто топлять владу. От візьмемо Лещенко, пам'ятаєте, як він йшов в блоку Петра Порошенко? І йшов. Розділяв цінності, а потім хлоп і зрадив його. А чого зрадив, я питаю? Ну що, Порошенко е не проводив євроінтеграцію України? Не впроваджував демократичні ініціативи? Які Лещенко і підтримував? Ні, зрадив, прийшла відмашка з американського посольства. Все. Порошенко ні наступне. Перемитнувся до Зеленського. В якого взагалі незрозумілі погляди були ні туди, ні сюди. Тепер прислужує вже новій владі. Я думаю, що через деякий час Лещенко зрадить і зелену команду, піде там до Залужного, чи хто там буде в нас наступний очільник держави. Ну, тобто, лайно, яке непотопляємо. Чому? Тому що владі вже, я так розумію, все одно. Ніхто на її захист ставати не хоче, ніхто поряд з ними в одну шеренгу не вистроїться, ну, беруть все, що є. Ну, а такі персонажі, як Лещенко, ну ви ж бачите, вони шкварять Любу владу. І Лещенко їздив в Давос. Ми ніяк не могли зрозуміти, ну, чого він туди пхається. А потім стало зрозуміло: він переконував. Світових чиновників, які були присутні в Давосі, щоб вигнати всіх біженців в Україну, перестати платити їм гроші, перестати здавати житло або безкоштовно, або по пільгових цінах, і щоб всі їхали в Україну, бо в Україні вже безпечно. Приймаючи країни, мають припинити підтримку українських біженців, радник Офісу президента. Лещенко, людям стає все важче знаходити спільну мову, тому що люди, які виїхали з України, ніколи не зрозуміють людей, які залишилися. Я вважаю, що приймаючі країни повинні припинити підтримку біженців, щоб вони могли повернутися додому. Сказав Лещенко в інтерв'ю швейцарському виданню Тагес Анзайгер. На думку радника. Керівника офісу президента небезпечними для життя в Україні є тільки регіони, що безпосередньо перебувають біля лінії фронту. Звичайно, це дуже небезпечно в містах за 5 кілометрів від лінії фронту, які можуть бути обстріляні з артилерії. Там живе все менше людей, але є міста за 30-40 кілометрів від фронту, до яких російська артилерія не може дістатися, наприклад, Краматорськ. Де зароджується нова економіка? У нас в Києві живе 3 мільйони людей, у тому числі сотні тисяч дітей. Аргумент про те, що це небезпечно, нісенітниця. Тим, хто повернувся з-за кордону, не довелося б воювати в окопах, але вони можуть купувати українські продукти в супермаркеті в Україні і платити за оренду квартири в Києві. Користуватися поліклініками та аптеками і платити податки, щоб ми могли фінансувати школи, пояснив Лещенко. Потім піднявся скандал і Лещенко став виправдовуватись. А тим, хто влаштував сьогодні черговий спалах ненависті, ніхто дякувати не хоче і не буде. Ті, хто почав. Моїм словам, давати токсичні інтерпретації або взагалі вигадувати дурість тим, хто намалював яскраві картинки з цитатами, висмикуючи мої слова з контексту, тим, хто роками живе, примножуючи хіба що хейт та переводить будь-яку дискусію в розвішування ярликів. Тим, хто додумався навіть у повідомлення про ракетний удар вплести чергову політичну маніпуляцію, як Ірина Геращенко, такі маніпулятори і маніпуляторки, це частина українського минулого, за яке може бути тільки соромно. А от українці відповіли Лещенко в коментарях, висказали все, що про нього думають. Тут така. Невеличка нарізка з коментарів, я думаю, ви можете поставити на паузу і подивитись, що про нього думають прості люди. Знаєте, На Бреш Лещенко би згорів би сорому взагалі таке заявляти і так брехати. Ну, коментарі ж ви побачили, але ж. Ну і ми з вами не дураки. Ми подивились на повідомлення Лещенко. Ну і відкрили оригінал статті, будь ласка. Хто висмикував і перекручував слова Лещенко, приймаючи країни, мають припинити підтримку біженців, щоб вони могли повернутися додому. Ну, просто непорядна людина, гадьониш і мерзотник. Який шикує наповну, який відпочиває в клубах, який там нюхає, і відео просочувались в інтернет, і він виправдовував? Це не я, це діпфейк. Хоча перевірка показала, що це може бути фейком лише там в районі 50%. Під час ракетних ударів по Україні він відпочиває в клубах. Ну, скажіть мені, а що це за такі наш? Чиновник нововиявлений. Ну, ви не вважаєте, що так не можна робити у владі? Що такі люди кидають тінь на всю Україну? Що такі люди можуть любу команду потягнути на дно, як Лещенко потягнув на дно команду Порошенко. Просто дискредитуючи її, наємом та компанією Там та трійка ходила? А що Лещенко скаже про Пінчука? Та сидить Лещенко, в Укрзалізниці отримує по 200 тисяч гривень. Це тільки офіційно. І от Лещенко назвав бойкот сніданку Пінчука в Давосі інфантильною позицією. На своє колесо, як Інтерпайп завдав Укрзалізниці збитків на півмільярда гривень. Інтерпайп підняв ціну на колеса для Укрзалізниці. Укрзалізниця без тендеру уклала угоду з партнерами шурми, вищі ціни на сотні мільйонів гривень. А потім Укрзалізниця обрала голову наглядової ради. Заступником став Лещенко. І що це таке відбувається? Ну, куди людям повертатись? Ну, Лещенко, як став депутатом, відразу прикупив собі квартирку в Києві. Не зміг, звісно, пояснити. Походження грошей, але нашим правоохоронним органам що зробили? Заткнули рота і дали команду Полещенко не працювати. Бо він викормиш американського посольства. І питання в мене: а що тут? Ті, хто працюють з американським посольством, з британським? Вони що, над законом? Закони їм не писані? Потім виправдовувався Лещенко, я. Взяв кошти в своєї подруги, яка теж не змогла пояснити, звідки в неї кошти, щоб дати позику Лещенко. Ну і що з цією справою? Поховали? Ні, не поховали. Ми цю справу обов'язково підіймемо. Лобізм пінчука в Укрзалізниці ми підіймемо. І Лещенко буде за все відповідати. Вони всі за все будуть відповідати. Їх час проб'є. Вони зараз такі сміливі. Вони зараз в коментарях так зневажливо ставляться до українців. А знаєте, в кайданках в залі суду вони ну, не, не, не такі сміливі. Я питаю у влади, скільки таке буде продовжуватись, скільки покидьки будуть призначатись на посади? Мера Мелітополя призначили, я пізніше трошки про нього вам розповім. Всі вони втікали. З зони бойових дій, коли їх міста захоплювались, обстрілювались, вони всі не були з громадою. Що Бойченко, мер Маріуполя, спочатку сидів в Одесі, потім в Дніпропетровську і розказував я в Маріуполі. Стою плечем до плеча з нашими захисниками. А наступне повідомлення на наступний день вже в Києві писав. І при цьому Маріуполь, ви знаєте, з бюджету сотні мільйонів гривень отримує? На що невідомо. А куди люди повернуться Лещенко? В твою квартиру? Не ну, якщо в зоні бойових дій, в зоні окупованої території в них вже не лишилось житла. Багато житла розрушили, зруйнували рашистські окупанти. 20% під окупацію. Куди людям повертатись? Чи ти кожному в оренду квартиру знімеш? А потім такі, як Фіцу прем'єр-міністр Словаччини заявляють, та в Києві безпечно? Яке питання до мене? Ну ваші ж чиновники так заявляють? Взагалі, от якщо Лещенко тебе взяли на посаду, ну ти якось мовчи. Нащо ти інтерв'ю даєш? Нащо ти виходиш з тими? ютуб трансляціями які ніхто не дивиться. Ти нікому не цікавий, просто нікому не цікавий. Тому що раніше ти отримував дані від розвідок і від посольства і працював проти самої влади і від коруп... проти корупціонерів у владі. І тоді можна було дивитись, Та, ти... ми розуміли, звідки інсайди, але все одно, Ну, звідки вони не були. Битись з корупцією потрібно. А тепер ти у владі. Ти закрив рота. Ти боїшся чіпати чинуш, ти боїшся говорити про корупцію. Що здувся наш корупціонер? І так кожного, кого приводять до влади, щось з ними стається. Ну в голові щось, напевно. Я не знаю, як це пояснити. Там десь від. Про владних повноважень, від владних повноважень, там дахом їдуть чи що. Ну, їх треба вичищати. Треба всю цю погань вичищати. Треба приводити дійсно людей, які вболівають за Україну, які хочуть, щоб Україна стала величною. Ну, Таких людей ми чекаємо і голосуємо, голосуємо, а стара банда лишається, старі корупціонери лишаються, приспособленці, такі, як Лещенко, Лишаються. Що вони роблять в новій команді? Ми за них не голосували. Навіть 73% дивуються. Ну як? А потім ми дізнаємо, що це взагалі політика України. Така. Видання політику. Україна тисне на ЄС, щоб допоміг повертати біженців. Джерело політику з посиланням на двох дипломатів. ЄС знайомих з цими переговорами. Хоча Київ не звертався до ЄС з офіційним проханням про сприяння поверненню біженців, дипломати ЄС зазначили, що з української сторони існує певний тиск щодо посилення майбутніх правил для повернення людей. Ну от для чого Лещенко в Давос їздив. Хочу відповісти Лещенко та йому подібним залиште українських біженців спокій, особливо тих, хто виїхав законно. Тих, хто виїхав незаконно, будь ласка, повертайте. Нехай люди влаштовуються, нехай люди працюють, допомагають Україні. Родичі ж залишились у них, пересилають гроші, а потім, коли стане краще, повертаються. А з вами був Максим Казаров. Та не забувайте, наше майбутнє у наших руках. Друзі, підписуйтесь на мій ютуб канал. Давайте розповсюджувати моє відео в усіх соціальних мережах. Нехай якомога більше українців знають, що відбувається в нашій країні.